допомагають із навчанням, перевіряють умови проживання дитини чи просто підтримують. Усе це – обов'язки соціальних працівників. І аби фахівці могли виконувати роботу оперативніше, благодійники передали громадам Дніпропетровщини електровелосипеди. Сьогодні результат спільної роботи Save the Children, наших міжнародних партнерів, благодійної організації «Надія та житло для дітей». Сьогодні 20 громад отримали для своїх працівників служби по справах дітей електровелосипеди. Усього 20 штук. Вони допоможуть соцпрацівникам і фахівцям служби у справах дітей регіону переміщатися між підопічними, бо ж інколи відстань сягає аж 80 кілометрів, кажуть у тергромадах. Протестували, якісна збірка, в принципі, дуже гарний апарат. В нагоді буде для наших соціальних працівників Центру соціальних служб комунальної нашого закладу, саме для роботи фахової з категорією тих громадян, які потребують постійного догляду, уваги безпосередньо на місці, на місцевості громади. Електровелосипед має підсвітку та кілька швидкісних режимів, а на одному заряді може проїхати не один десяток кілометрів. Окрім двоколісних, передали ваучери на відкриття дитячих просторів. Загалом 9 штук. Так, на кошти благодійників у Новопокровській громаді створять молодіжну лабораторію. Ми вже замовлення зробили, у нас буде там танцювальний колектив, ми зробимо цю хореографічну таку кімнату. Буде у нас простір для дозвілля дітей. І ми отримали там і музичне обладнання, і обладнання, щоб діти могли переглянути фільми. Обладнання для дитячих просторів закупили коштом благодійників. У кожну студію інвестували 200 тисяч гривень, розповідають волонтери. Критерієм було оті віддалені села, там, де немає закладів освіти, закладів культури, де діти позбавлені такого спілкування, можливості розвиватися. Створити такі осередки, да, студії розвитку. І вони різноплавні. У когось буде студія танців, хореографічний гурток. Десь буде такий як простір для психологічно-емоційного розвантаження. На Дніпропетровщині благодійники працюють вже 2 роки. За цей час надали підтримку понад 30 тисячам дітей, зокрема матеріальну та психологічну. Даниїв Ніколаєнко, Каріна Зейналова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».